Про український біль у всьому світові розповідають і інші наші спортсмени. В них свій фронт. Вони ведуть боротьбу проти участі представників країн-терористок у світових змаганнях. І це дуже складна боротьба. Адже в очевидній агресії та масових вбивствах доводиться переконувати тих, хто каже «спорт поза політикою». Про спортивний фронт поговоримо далі. Тож, у нас в гостях голова Всеукраїнської профспілки спортсменів Сергій Бизов. Пане Сергію, я вас вітаю. Говоримо в першу чергу, звісно, про наших українських спортсменів, про їхній голос на міжнародній арені, про те, як вони доносять про події в Україні. Ну, перш за все, звісно, ми бачимо здебільшого, як це роблять футболісти. Ми розуміємо, що футбол і бокс – найпопулярніші види спорту. Ми бачимо, як наші українці за кордоном виходять з прапорами і так далі. Але ж я знаю, що інші федерації також голосно кричать про події в Україні. Ну, хочу зауважити, що взагалі Україну в світі найбільше пізнають через спорт і культуру. І якщо вважати, що футбол, бокс найбільше там популярні в світі, то є окремі категорії. Те саме дзюдо, та сама культура легкої атлетики чи академічного веслування, всюди є свої фанати. І всюди є свої вболівальники. І я знаю точно, що наші національні федерації і сама лінія міністерства точно вибудовують одну єдину стратегію, щоб доносити ситуацію в Україні, щоб світ її чув. Одним з яскравих прикладів хочу привести, до прикладу, президента федерації хокею Георгія Зубка. Тобто це людина, яка дійсно в складний час взяла складну федерацію і змогла довести до логічного фіналу недопуск російських білоруських спортсменів на чемпіонати світу і на майбутнє, що стосується олімпійських видів спорту і на Олімпійські ігри. Тому це якби є один з яскравих прикладів, який я зможу там розповісти. Ну, це дійсно яскравий приклад для федерації. Ми розуміємо, що хокей в нашій країні не такий популярний, звісно, як у Штатах чи в Канаді. І те, що вони зробили, це вже велика перемога. Але чому так відбувається? Про недопуск російських, білоруських спортсменів кажуть наші всі федерації. От у хокеїстів наших вийшло домогтися цього. Чому не виходить в деяких інших федераціях? Скажімо, наскільки я знаю, в плаванні так збираються допустити до кваліфікації до Олімпійських ігор вже російських спортсменів. Чому в одній федерації бачать, що відбувається, а інші, немов, не знаю, закривають очі? Ну, дивіться, в першу чергу в будь-якій інституції, державній, громадській, так само і в Національній Федерації грає роль персоналії, особистості і культ особистості саме керівника. Його, якби, мотивація і все остальне. Розумієте, що це не значить, що якийсь президент федерації не відпрацьовує свою лінію. Просто, можливо, десь енергії не вистачає, десь, можливо, менше чують, чи менше якби самої комунікації на міжнародному рівні. Тут якби ці речі теж треба якби враховувати. Чому виходить, ну, чому вийшло, наприклад, в хокеї? Ну, молодий хлопець, 87-го року, ідейний, пронизаний якби самою ідеєю. Я знаю точно, що з зубами вигризав, тому що, ну, що таке хокей? Хокей Росія, Білорусія, це якби, ну, одні з найперших там на рівні там Штатів, Канади, тому це у них якби один з пріоритетних видів спорту. Це втрата для хокею, так, якщо брати, ну, там, наприклад, про видовищність матчів або турнірів, ми кажемо, ми розуміємо, що це втрата збірна Росії для хокею. Так, і от дивіться, до прикладу, те, що чемпіонат світу мав проходити в 23-му році Санкт-Петербург. Я забув, як воно на українській мові. Ну, не будемо там перекладати російські назви на українську мову, хай вони там і залишаються. 100%, так. І мало проходити там. І ви розумієте, скільки було сил і, можливо, фінансів покладено для того, щоб от 23-й рік чемпіонат світу з хокею був саме там. А тепер от молодий хлопець, козак з України, взяв якби лінію і пішов відпрацьовувати системно, методично, доносячи до міжнародної спільноти, саме якби, ну, говорив мовою фактів. Тому якби хлопцю це вдалося. І я знаю точно, що зараз там деякі федерації до нас звертаються, і в тому числі, до прикладу, академічне веслування, ми проводимо з ними консультації. В дзюдо складнувата ситуація, але, в принципі, ну, ситуація, як мінімум, якби хлопці рухають. І Георгій Зантарая – це видатний, найвидатніший дзюдоїст України, перший чемпіон світу
дзюдо з України. І він же ж якби являється і головою комісії атлетів Національного олімпійського комітету. Я знаю, він дуже сильно переймається якби цією проблематикою. Тому воно потихеньку якби рухаємо це питання. Ну і звісно, проблема в тому, що голови міжнародних федерацій іноді не бачать. Ну, наприклад, як того ж Баха взяти, голова МОК, він, ну, наче він просто не бачить кадрів з України. Розрушених міст, вбитих мирних мешканців. Значить, пояснюю. Ну, чому досі для МОКу спорт, вони не зрозуміли, що він вже, ну, це політика. Дивіться. Це пов'язано. Давайте так, корупцію в спорті ніхто не відміняв. Ну, будемо говорити, якби, от до прикладу, беремо якусь банальну федерацію лісових дзвіночків. Значить, у неї бюджет там, до прикладу, 50 мільйонів. От до них приходять певні там групи впливу і говорять: ми готові профінансувати 30 мільйонів, там більше половини там цього бюджету, ми готові самі закрити. Але нам потрібно, щоб було так, так і так. І от так десь от воно в цьому методі от воно відбувається. І лише от такими якби посилами, от на постійному якби контролі, тримаючи ситуацію, можна проламувати от якби от цю, скажімо, якби глуху сцену, тільки якби таким чином. От оце єдине, доносячи до спільноти, доносячи якби аргументи і говорячи мовою фактів. Ну, от один з проломів, да, глухої стіни, це був мітинг ваш біля будівлі МОК у Лозанні. Як тоді вони відреагували? От розкажіть взагалі, як це відбувалося, яка реакція МОК дивіться, була? Дивіться, шлях навіть до цього мітингу був доволі непростий. Тому що мені поступив дзвінок рано вранці і поступив дзвінок якби з міністерства і сказали, що у нас складна досить ситуація. Я якби сказав, давайте долучусь якби до цієї історії, тому що все-таки, ну, профспілка має право на пікети і мітинги, ну, тобто якби по законодавчій лінії. І нам легше було піти через Федерацію профспілок України, є членом Конфедерації європейських профспілок. Тобто Україна в Європейський Союз зараз там має вступити, а профспілки вже там. Ми вже там знаходимось. І тому ми пішли таким чином. Бюрократично, бумажка до бумажки, провели президії Всеукраїнської профспілки спортсменів, винесли ці питання на президію Федерації профспілок України, постановою направили ці листи на Конфедерацію європейських профспілок, в тому числі на Конфедерацію профспілок Швейцарії. Отримували дозволи від всіх місцевих органів про те, що ми будемо проводити цей мітинг. Нам дуже сильно в цьому допомагало Міністерство молоді і спорту, дуже сильно допомагало МЗС, саме посольство в Швейцарії і самі ж якби профспілки. Там Лука, заступник Конфедерації швейцарських профспілок, теж якби ровесник, там наш молодий хлопчина. І так ми, якби, в принципі, цей мітинг робили. Як він відбувався? Значить, доєднались національні федерації, спортсмени, атлети, профспілки, профспілки з України, профспілки Швейцарії, громадські інституції, Free Ukraine і ще якби там, ну, і якби була там певна кількість людей цих. Хтось був членом профспілки, хтось якби після того вже якби став нашим членом, коли ми разом, знаєте, ходою на одному дусі пройшли. Значить, пройшли ми від музею до Міжнародного олімпійського комітету. З собою привезли 270 тисяч живих підписів, які за ці два місяці ми останні збирали. Розписувались всі наші глобальні профспілки державних службовців, медиків, шахтарів. Тобто, якби, хто був атлетом, хто є атлетом, в кого діти виступають. Да? Ну, тобто, ми цю проблему винесли в таку площину. Значить, і це ми привезли Баху вручить наш якби лист протесту, наші ж якби запити. До нас вийшов на спілкування директор по комунікаціях і разом якби зі своїми заступниками провели півтора години спілкування з ними. Перемовини були, ну, я не скажу, що простими, але, в принципі, один із тез, які ми, в принципі, рухали, це не допустити на Олімпійські ігри військовослужбовців, спортсменів, які є військовослужбовцями, або атлетів, які виступають на підтримку війни в Україні. Тому це було, якби, внесено третім пунктом. В принципі, от одна із цих позицій була зафіксована на цих перемовинах. Угу. Але ви допустили ймовірність якихось атлетів, так, які не підтримують, тобто є ж якісь атлети, мабуть. Ну, наприклад, ми знаємо росіян, які зараз змінили громадянство. От що з ними робити?
Є такі багато, хто не хоче губити свою кар'єру, вони пішли там, стали громадянинами іншої країни, але ж вони підтримують Росію, але вони громадяни іншої країни. От таке дивіться, є насправді навіть у ці перемовини, от які ми вели, ми самі, як би вам сказати, це настільки складна, ну якби така тонка, якби гра. Ну тут важко, якби в цьому плані, тому що якби і їхні якби аргументи, там якби те, що якби там Бах пропонував, ну, воно складно. Тут а що він пропонував? Ну, вони ж, якби, під нейтральним прапором, під, так? Під нейтральним прапором, да, під таким якби м'яким соусом. Там, ну, це знаєте, якби така якби складна ситуація була. Тут нас дуже сильно якби консультувало все-таки посольство, якби лінію якби держави, і десь там ми з міністерством якби тримали якби комунікацію. Тому тут якби більше глобальних перемовин все-таки якби займаються у нас державні органи. Ми як громадська інституція тільки в тих рамках, от якби, ну, які нам дозволені. Ми виходимо тільки тоді, коли Україну треба, щоб почули, треба, щоб все-таки ми згуртували, вийшли от якби в таких якби рамках. Угу. Я знаю, що ви спілкуєтеся із французькими профспілками. В Парижі буде Олімпіада 24-го року. А що вони кажуть? Вони взагалі готові до того, що до них приїдуть спортсмени з країн-агресорок, там з Росії, з Білорусі? Чи як вони налаштовані? Значить, дивіться, нас познайомили зараз із французькими профспілками. Ми домовились, що ми найближчим часом до них зробимо виїзд. І потім уже при очній зустрічі ми хочемо запросити їх в Україну, зробити якби прес-конференцію, також відвідати Бучу, Бучанський район, можливо, проїхати, один з найближчих. Попередньо вони висловили нам свою солідарність і якби свою повагу, як у нас в профспілках, знаєте, якби друг друга називаємо братом і сестрою. Тому, в принципі, вони свою солідарність нам виявили. І ми розуміємо, що на їхню підтримку можемо розраховувати. Чому французькі профспілки? Ну, по-перше, дійсно, ви правильно сказали, що там буде проходити Олімпіада, це одне. А друге, французькі профспілки дуже згуртовані. Вони, як європейський, я б сказав, людокол. Вони завжди виходять, вони швидко гуртуються, вони мають там стальний авторитет свій. І тому, якби, це наші такі сильні союзники і партнери в цьому плані. Багато таких профспілок в Європі. Багато хто нам виказує підтримку і солідарність. Але ж ми маємо все одно МОК, який каже, що ми будемо пускати людей під нейтральним прапором. Значить, ну, на жаль, так. Значить, дивіться, це так долею вийшло, що ми стали там членом Федерації профспілок. Взагалі профспілки ніколи в цьому участі не приймали. Так вийшло, що у нас в більшій мірі там десь, можливо, якби і не знають. Це так, що у нас, ну, ми зайшли туди молодою енергією, ми побачили, що якби така ситуація є, долучились до неї і, в принципі, почали це все розвивати. Так би, я думаю, профспілкову лінію і сам цей механізм інституції у нас в державі ще поки їх не відпрацьовують. Я думаю, це зараз в період уже після воєнного часу. От я думаю, це вже може стати там один стовбів, які будуть працювати на підтримку нашої державності всередині. То мені цікаво, як в МОК пояснюють позицію свою. Багато російських спортсменів є представниками армії. ЦСКА, так? Вони за клуб виступають. Дуже багато, не тільки футболістів і так далі. Тобто російські військові, дехто також спортсменів там воює в нас, вже вбили сотні українських спортсменів, які могли поїхати на ці ігри. І після цього їм можуть дозволити виступити. Ну, це дивіться, просто парадокс, який, ну, досі я не можу зрозуміти. Ну, дивіться, ну це, знаєте, якби методика темної кімнати. Я не бачу. От ми бігаємо з фонариками, підсвічуємо їм. Хто служить? Хто якби вбиває людей на Україні, хто є військовослужбовцем? От поки не підсвітиш, отак от, ну от не бачить. Тому якби тут такий от оцей парадокс так і вирішуємо в такому форматі. Вже заговорили про загинувших наших спортсменів. Я знаю, що профспілка допомагає і пораненим, і зараз, які на фронті, і в тому числі родичам загиблих. Як це відбувається? Так, виходить ситуація, що національна безпека нашої держави в повній мірі залежить від фізичного виховання. Так вийшло, що в нашій профспілці на сьогоднішній день десь близько 2000, ми рахували 2187, ну десь близько 2200 людей служить. Значить, це люди-вихідці з прикладних
бойових мистецтв. Це люди, заслужені тренери, працівники сфери фізичної культури, ті, хто відноситься до профспілки. Ну, а є взагалі і такі, хто були військовослужбовцями, отримали поранення, повернулись і вступили вже пізніше в профспілку. Значить, чим ми займаємось? Ну, по-перше, являюсь членом правління фонду по безробіттю. Це державний центр зайнятості. Ми займаємось перенавчанням, працевлаштуванням хлопців, які повернулись, яких потрібно якби адаптувати, повернути до життя. Це перше. Друге, те, що ми робимо, співпрацюємо з Міністерством соціальної політики, це реабілітація, протезування. Значить, у нас великі бази, що стосуються до проходження реабілітації. Моршин, Миргород, курорт, Сонячне Закарпаття. Тобто, якби є самі бази, які на балансі профспілок, де можна якби хлопцям допомагати. І ми разом з родинами от їх направляємо. І, як правило, ми направляємо не просто хлопців, а щоб вони могли поїхати, коли повертаються, з дітьми, з родиною, побудь трохи, знаєте, якби в лісі, попить води, пройти реабілітацію, ну, побудь з родиною, якби надихатися нею. Це трохи, якби, пришвидшує, якби, період, якби, повернення до життя. Також зараз ми почали, буквально з минулого місяця, почали, в принципі, таку програму свою всередині, підтримувати хлопців, які отримали поранення. Небагато, там, по 6,5 тисяч гривень робимо виплати. Просто, якби, їм на підтримку. Ну, в принципі, хлопці дуже нормально це сприйняли. Їм якби сподобалась така ідея. Ну і от ми сьогодні рахуємо десь так, що у нас 100 працівників, в середньому там десь 80 працівників можуть там от раз на місяць от утримати там, до прикладу, там одного бійця. Тобто от у нас 2200 служить, 11 тисяч членів, і ми десь приблизно якби рахуємо, що ми там от таку програму можемо там десь витримати для хлопців. Ну і в принципі на сьогоднішній день от є вже певна тенденція, де самі хлопці, військовослужбовці самі десь доєднуються до профспілкового руху. От і 213-та бригада хлопці зараз, і Запорізьке направлення, і багато відставників, які повернулися саме з Київщини. Тому у нас вже є певна тенденція навіть в цьому напрямку. Я знаю, що деякі спортсмени поранені, важко поранені, після відновлення планують або вже починають залишатися в спорті, але доєднатися до паралімпійського нашого руху. А є такі приклади, про які так, ви знаєте? Так, я зараз хочу такий яскравий приклад взагалі. Жека Олексєєнко. Значить, це з Запоріжжя, заступник голови Запорізької обласної профспілки спортсменів. Значить, він воював у 2014 році, почав воювати, як тільки почалась повномасштабна війна, він знову якби призвався. От така історія. Значить, хлопець, виходить, було попадання, танкове попадання в стіну, його накрило стіною близько там півтони. Півтони накрила хлопця стіна, його коли відкопували, вижив тільки тому, що 250 кілограмів тисне на груди. Значить, і оце якби врятувало йому життя, що не зламалася ні грудна клітка, нічого, так от чудом вижив. Ще два тижні воював, поки спина не почала загниватися. Потім його забрали на реабілітацію в Великобританію, там він пройшов реабілітацію, і після реабілітації поїхав на чемпіонат світу по битві нескорених. Став срібним призером чемпіонату світу. Значить, повернувся, знову зараз служить. Все, був недавно, на прошлому тижні, чи на минулому тижні був в Києві. Мали зустрітися, але так і не зустрілися, тільки по телефону, поки говоримо. Але один з яскравих прикладів, який в спорті, на війні, в профспілці і якби в одну ногу якби, з нашою державою. Так, приклад мужності. На жаль, ми будемо мати багато людей зараз, які поранені спортсмени, але оце приклад, коли дійсно спорт врятував життя. Якби людина не займалася раніше спортом, то її вже не було. Це говорить, ну таки, знаєте, про те, що треба займатися спортом. Про паралімпійську збірну ми згадали. До речі, це я забув сказати, що це один з гарних прикладів того, що вони теж не допустили росіяни білорусів на паралімпіади і на дефлімпіади. Вони там теж класно працюють в цьому напрямку. Але давайте поговоримо про перспективи українського спорту. Ми бачимо дуже багато розрушених басейнів, стадіонів, баз підготовки. Ми знаємо яскравий приклад – це біатлонна база в Чернігові і так далі. Як взагалі зараз може спорт існувати, при тому, що не тільки існувати, але й перемагати? Дуже багато наших спортсменів продовжують здобувати медалі на міжнародному рівні, при тому, що вони готуються в дуже важких умовах. Навіть якщо в них є база, є місце, де готуватися, то кожного дня сирена,
потрібно перервати тренування? Взагалі український спорт і до війни, в принципі, у нас були складні умови. Ну, складні умови і для міністра, і для працівників сфери, і для самих атлетів. Я пам'ятаю ще десь рік 2012-2011, це зараз Зеландольська громада, це під Кривим Рогом, Криворізький район, Дніпропетровська область. Приїжджали до нас німці, у нас був призером Олімпійських ігор Сірвуля. Він на байдарці гріб. І от приїхали подивитися, як хлопець тренується. Ну, взагалі були в шоці. В камишах лодка та протікає, і треба швидко гребти, щоб воно, знаєте, лодка не затонула. У нас такі тренування. Ну, хлопець якби на дусі, от в таких якби рамках, ну, якби дійшов, якби був і призером якби Олімпійських ігор. І від таких прикладів, і на сьогоднішній день спорт, в принципі, десь в якійсь мірі тримається навіть не стільки на держави, скільки на спинах якби наших батьків. Тобто, коли батьки розуміють, що хочуть, щоб дитина стала, так, що в нього є талант, дар, і десь якби матір на чомусь іншому зекономить, але сину чи доньці якби дає в житті шлях. І як колись нам з вами так само батьки давали там свій шлях. Це треба теж якби враховувати. Плюс до всього, я знаю точно, що Кабінет міністрів шукає якби зараз механізми, як в принципі фінансувати спорт, як йому давати, тому що в принципі спорт і у нас і фінансувався по остаточному принципу. А сьогодні, коли війна і всі резерви маємо якби більше якби давати військовим, то якби це все розуміємо. Але в принципі я те, що по документообігу, те, що я отримую з Кабінету міністрів, якби документи, які як профспілка маємо погоджувати, підписувати, то в принципі ці механізми відпрацьовуються навіть зараз, можу сказати, вони дійсно відпрацьовуються. А звідки бере гроші от малий спорт? Да? Ми розуміємо, що там малий спорт, я маю на увазі, в якого менше прихильників, менш популярний. Ми розуміємо, що футбольні великі команди, все ж таки, там власник – це бізнес, олігархи, вони, в принципі, і відновлюють те, що порушила там Росія, да, якось тримають команди і так далі. А ось, ну, приміром, там, не знаю, шахова федерація, да, менш популярний спорт, ті ж самі в академічну греблю згадували і так далі. Звідки вони беруть фінанси на те, щоб не тільки існувати, а й конкурувати достойно? Дивіться, тут перше, опять повернемось до того, хто очолює напрямок, які в нього комунікації, відносини з середнім, з великим бізнесом. Ну, це може грати свою певну роль. Друге, фанатизм. Ми його не відміняємо. Яскравим прикладом приведу Волинську область, громада Ківерці, футбольний клуб «Локомотив». Отак, в селі зібрались хлопці, Роман Веселуха сам якби вирішив відродити клуб, назвали його «Локомотив», народний клуб «Локомотив». І от вони почали грати. І що ви думаєте, вони стали чемпіонами області? Без жодної копійки. От на своєму дусі. Мені інколи по телефону дзвонять. Сергійович, ми зараз зібрались. Скажи декілька слів на громкій зв'язі. Кажу, хлопці, як за батьків, вперед. І от, знаєте, і вони фанатично взяли. Клас. Ну, тобто, якби, от, і от такі приклади вони є. Що стосується, до прикладу, шахів. От ви вболівали чи займались, можливо, якимось видом спорту? Боротьбою, так. Да. Боротьбою, так? Да? І тим шахами, до речі. Греко-римська? Греко-римська, так. Да. А в шахи сицилянська захист? Різний розігрував. Да? Ну, дивлячись, як починає. Дивіться, і от якби і тут якби грає роль філософія сама. Як думають шахи, да? Чи як думають люди, які займаються шахами. Да, грати треба всіма фігурами. Да, от по цьому методу, мабуть, якби знаходять і фінансування. Якби вибудовують відносини, шукають людей, які вболівають. Є люди, які закінчили свою спортивну кар'єру, відзначили себе в бізнесі. І понятно, що ми завжди повертаємося з вами до батьківського дому. Те, звідки ми починали. Прив'язуємось до тренера, який нас виховав. Можливо, шукаємо якісь резерви, чи можливості трохи дати шлях іншим після нас. І от таким методом, коли ми йдемо один за одним з періодичністю поколінь, в принципі, ми так і виживаємо. Ну, тобто, я з ваших відповідей розумію, що перспектива в нас є. І є надія на те, що коли закінчаться бойові дії в нашій країні, то доволі швидко наш спорт зможе повернутися до довоєнних, до довоєнного стану. На рахунок того, що чи дуже швидко, зараз скажу. От вихова чемпіона світу, призера Олімпійських ігор, от будь-якого тренера візьми, отак приведе його в пустий спортзал, він скаже, через 10 років
через 8-10 років я дам в цьому спортзалі чемпіонів світу і всього, і призерів там Європи там. Тому що це яблуня через 5 років дає яблука, а атлета треба якби виховати. Ну це якщо атлет, це... а якщо і про інфраструктуру казати? А про інфраструктуру, от, тут ще складніше. Тут ще складніше у нас. Але я думаю, що в період після воєнного часу у нас саме цей військовий час нам дав якби такий імпульс для гуртування. Ми почали якби мислити більш системніше, знаходити якби виходи навіть в тих ситуаціях, де їх практично неможливо було. Тобто ми опинилися в цих якби умовах. І я думаю все-таки, що зможемо вибудувати знову інфраструктуру. І я вважаю, що от у ці складні часи народять уже нових мислителів, людей, які будуть більш глобальніше бачити ситуацію і стануть якби майбутнім нашим двигуном. Ну, а головна зараз задача – це те, щоб нам не заважали наш спорт розвивати в тих умовах, які є, але ж потрібно не зупинятися. Єдине, що нам може завадити, зараз ми бачимо, це мок, який просто може поховати мрії багатьох наших спортсменів виступити на Олімпіаді. Тому що я розумію українських спортсменів, які готові бойкотувати ігри, тому що не хочуть там бачити росіян і білорусів. Тому я сподіваюся, що такі ваші акції допоможуть якомога скоріше повернути МОК все ж таки до розуму. Ми розуміємо ще лінію, все-таки, бачите, складні. Ці всі рішення, вони складні, ми це все прекрасно розуміємо. Але і ми маємо розуміти, що у нас сьогодні вектор нашої держави. Лінія, якби, президента, і ми мусимо, якби, підтримувати, якби, цю лінію, навіть десь, можливо, в ущерб собі, але, ну, якби, ми маємо сьогодні, тільки так ми зможемо витримати. Тому будемо підготовлюватися до слідуючих змагань, будемо тримати лінію міжнародну, будемо все-таки, що стосується Міжнародного олімпійського комітету, треба буде виїжджати і будь там. Ми поїдемо і будемо там. І нікуди не з'їдемо, якби, зі сторони. Але позицію нашої держави ми будемо відстоювати до кінця. Дякуємо за вашу позицію, пане Сергії. Сергій Бизов, голова Всеукраїнської профспілки спортсменів, був гостем нашої студії. За кілька секунд продовжимо марафон.